Війна в Україні підірвала впевненість так званої Росії в ефективності звичайних видів озброєнь та підкреслила важливість нестратегічної ядерної зброї. Такий висновок міститься у звіті Міжнародного інституту стратегічних досліджень, повідомляє видання Агентство. Автор звіту, директор зі стратегії. Технології та контролю над озброєннями ІЕС Вільям Альберке стверджує, що так званий Кремль почав розглядати нестратегічну ядерну зброю як більш ефективний засіб стримування та завдання поразки НАТО в потенційному майбутньому конфлікті. За оцінкою Альберке Росія може вирішити використати цей вид зброї, припускаючи, що за заходом не буде достатньо визначеності для нанесення ядерного удару у відповідь. Автор звіту вважає, що російська влада не вважає серйозною загрозою арсеналу тактичної ядерної зброї США за висновками ЄС. Москва впевнена, що зможе ефективно реагувати на зростання ядерної присутності США в Європі.